Ярославе, знаємо, що зараз ви обороняєте якраз таки схід нашої держави, знаходитесь поблизу Бахмута. Яка оперативна ситуація на даному напрямку, про що можемо говорити зараз, так? І як пройшли ніч і ранок? Ну, якщо в загальних фразах, не розкриваючи якихось військових таємниць, то зазвичай у нас ранки не бувають добрими, тому це для нас більше алегорія і така привичний спосіб спілкування зранку. Але ж кожної ночі, особливо попередні ночі, ми мали дуже великі масовані атаки на наші позиції. Наші позиції зараз знаходяться, не буду уточнювати, але приблизно між Бахмутом і Соледаром. Ми стримуємо ворога. Ворог діє знову новими методами. Зараз ми вже не спостерігаємо рівняння з землею наших позицій. Але артилерія все одно працює, і зараз дуже активно почали заводити на позиції мобіків, вагнерівців, всі кого завгодно. Бачать вони сіру зону, бачать, що наших там немає, хоча у нас є очі, і якщо туману, без туману ми працюємо, то ми практично все помічаємо. І вони намагаються зайняти позиції будь-які. Тобто кількість людей, які зараз тут працюють, не можу стверджувати, але, ну, на мою думку, значно більше, ніж раніше. Звісно, і втрати у них величезні, це вже можна рахувати не одиницями, а десятками, можливо, навіть сотнями на цьому напрямку. Не особисто у нас на позиції, але на цьому напрямку кожен день сотні втрачених. Потім вони там валяються на полі, ніхто їх не забирає. Вони по своїм же солдатам йдуть вперед знову. Безглуздя атаки, не підкріплені нічим, не змотивовані люди, погано екіпіровані, погано озброєні, але ж у яких є пальці, які можуть стріляти. Це дуже нас засмучує, тому ми відкриваємо з своєї сторони величезний вогонь і навраження, і вбиваємо ворога. Але ж повинен зазначити, що і самі несемо втрати. Світла пам'ять хлопцям, які загинули, і хай виздоровлюють ті, які були поранені в ці дні. От. Це не критична кількість, але вона значуща, і треба про це казати, бо я вважаю, це неповага до людей, якщо промовчувати такі моменти. От. Взагалом, ну, я буду нескромним, але я думаю, на сьогоднішній момент, не дивлячись на всі важкі позиції і бої, які точаться на Донецькому і Бахмутському напрямках, і на всіх напрямках, Донецький і Бахмутський напрямок є зараз найважкішими, тому що величезні атаки йдуть з двох сторін на Авдіївку, величезні атаки на Мар'їнку. А нагадаю, що за 8 років ворог просунувся приблизно на 700 метрів до кілометра. Ми стоїмо, як і раніше, десь 2,5-3-4 кілометри від міста Донецьк. Нікуди не здвинулися наші позиції. В Авдіївці так само стоїмо практично на окружній дорозі до міста Донецька. Тому, я думаю, ми втримуємо ці позиції, а наші хлопці, яким зараз судилося перемагати і звільняти територію, я їм бажаю малих втрат і великих перемог. Це я про Херсонщину і, звісно, про північний напрямок, про Лиман, про вихід на агломерацію Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Пане Ярославе, перемог нам усім і, звісно, вічна слава та вічна пам'ять усім загиблим та швидкого одужання усім тим, хто отримав поранення важкі під час ведення бойових дій, вплінна вдячність усім тим, хто зараз захищає нашу країну. Пане Ярославе, було ще таке повідомлення з Бахмутського напрямку, що там, де у російських окупантів провалюються 2-3 штурми, вони запросто викликають авіацію. Чи спостерігаєте ви таке там, де ви зараз перебуваєте? Ну, покладучи руку на серце, я не можу сказати, що ми воюємо з непрофесіоналами і вони ведуть, ну, вже зовсім недолугі якісь речі. Якщо раніше ми спостерігали, що для виклику авіації чи артилерії їм потрібно там декілька годин, то дійсно зараз в окремих участках, там де працюють регулярні війська, там де менше ЛДНРовців, поліції, мобіків і так далі,
дійсно вони викликають авіацію. Але щоб ви розуміли, ну чи є небо окуповане і зараз ми не маємо на ньому пріоритет, я б так не сказав. Авіація, яка вилітає, вона долітає десь за 5-7 кілометрів до зони бойових дій, відстрелюється і моментом тікає. В деяких випадках ми бачили, що вони просто залітають на територію навіть Луганської області, з території Росії, відстрелюються там і тікають. Тобто дійсно у них є підтримка авіації, але спитайте мене, чи є у нас підтримка української авіації. А вона є, тому що ну це чутно, це неможливо не почути, коли над тобою пролітає українська сушка чи інший український літак. А так як вони по нам не бомбились, ми розуміємо, що вони наші і з нашої сторони летять. Тобто і наша авіація працює, у нас є можливість залучати авіацію, не без того. І артилерія наша працює. Якщо казати зараз, який паритет, то мені здається, ну один до одного у нас паритет в кількості пострілів є. Але ж інше питання, хто більш влучно стріляє, бо ми бачимо, що зараз просто кількістю металолома, кількістю залізячі завалити трупами цього не досить, як було в Другій світовій війні, де ну дійсно так перемагали. Що зараз ми бачимо, що точність влучання, кожен постріл дуже важливий. Кожен постріл це мінус 5-7-10 орків. Кожен постріл це мінус склад з боєкомплектом. Склад кожен постріл сам літака це можливо знищення, скупчення живої сили, а можливо і командування. І це все дестабілізує роботу і логістику ворога. Це все приносить нам перемогу і її притягує до нас все більше і більше, як магнітом. Тому на сьогоднішній момент так, вони залучають авіацію, але ми вже звикли, що ну немає таких методів, які не міг би користуватися ворог. Ми розуміємо, що і на території є освідомителі, які за гроші чи без грошей, чи просто на ентузіазмі, на глупості своїй допомагають ворогу. Ми розуміємо, що вони можуть застосувати хімічну зброю. Ми розуміємо, що вони можуть застосувати зброю, яка заборонена всіми конвенціями і так далі. І вона вже була застосована ще в 2014-2015 році, коли батальйон «Свобода» воював під Пісками, Водяним і Донецьким аеропортом, ну в тому числі і я. І я вже бачив ці фосфорні бомби, вони падали на нас, на наші будівлі, це горіло і так далі. Це все саме ми побачили і в Зайцевому, де ми донедавна тримали оборону, і в інших містах. У мене є відео, де це все підтверджено і так далі. Тому ми до всього готові. Повірте, у нас є і протигази, повірте, у нас є і інші засоби боротьби. Ми до всього готові і нічого не лякаємося. Ми на своїй землі, яку нам дав Господь, і нічого нас не зупинить, щоб її звільнити. Ворог буде розбитий, я вам це гарантую. Пане Ярославе, дуже приємно чути від вас такі слова, що наші хлопці усім забезпечені, готові і готові реагувати на всі загрози, які можуть бути з боку ворога. Окрім цього, ви якраз таки з приводу ворога, що з ним робити? Ви казали нещодавно, що маємо такий клопіт, що, мовляв, за Женевською конвенцією десь треба зберігати полонених, їх годувати і тому подібне. Як наразі із цим ситуація? Ой, ну страшне просто, не нові клопіт, нові завдання, розумієте, війна народжує нові завдання і треба дійсно відповідати, ну не треба, але ж ми розуміємо, що українці це гуманні люди, що це цивілізовані хлопці і дівчата, і вони ніколи не будуть нічого там відрізати, там тортури, ну це взагалі слова, які мені не хочеться навіть вимовляти, тому що вони не притаманні нормальній людині. Я ж вам чи комусь з друзів не пропоную, ходім, будемо відрізати вуха цьому орку. Ну навіщо мені його вуха чи якісь там полові органи? У нас навіть думок таких немає. Тому дійсно приходиться з ними поводитися так, як вони цього не заслуговують, як з європейцями, як перепрошую, як по європейським хартіям і так далі. Ну у нас є скотч, ми скотчем їм все зв'язуємо, а вони сидять, як ті миші, на підвалах. Нам приходиться виділяти хлопців, які будуть їх охороняти. Потім СБУ, передаємо в СБУ і так далі. Це вся цепочка. На сьогоднішній момент вже хоча б зрозуміло, що робити, якщо вони здаються. Тому що мені здається,
через місяць, а можливо і раніше, у нас буде просто навала цих здаючихся в плен мальчиків з жовтими прапорами. Уже по ним по сарафанному радіо передана інформація алгоритму, як треба здаватися в полон. Вони вже всі в голові це закарбували, у всіх практично є телефони. І повірте, у них це дієвий метод виживання на війні. А так як вони діють, більше спираючись на якісь тваринні свої рефлекси, то я думаю, рефлекси у них спрацюють, і вони зрозуміють, що вижити дорівнює здатися в полон, будуть здаватися. Ну, значить, будемо робити якісь табори для них, передавати їм якийсь харч. Я думаю, щось ми знайдемо, наші українські собаки будуть їх охороняти. Колючий дріт, зробимо всі умови, щоб вони дожили до весни, до суду, а можливо до передачі при обміні полоненими. Тому що наших хлопців в полоні ще вистачає, там потрібен обмінний фонд, і це, мабуть, єдиний мотив для того, щоб брати орків у полон. Пане Ярославе, ще хочеться з ваших вуст почути історію, звісно, те, що ви можете розповідати. Ви казали, що нещодавно разом із побратимами практично покосили більшу частину роти окупантів своєю розвідкою. Скільки вдалося окупантів російських вбити, і розповідати те, що можете, звісно, розповідати? Рахувати ми їх не стали, тому що це все поле бою, там дивитися навіть нам не цікаво, яка у них зброя. Чому? Тому що це треба виходити на передову. О, на жаль, ми вже вияснили, що не тільки ми використовуємо дрони фірми DJI Mavic 3, але й вони. Наша аеророзвідка зафіксувала, що одночасно буває, вилітає у них там 5-6 дронів. Тобто вони теж нас дивляться. Це для мене диво, тому що я ніколи не можу зрозуміти, прийняти, що вони почнуть за свої гроші закупляти дрони, щоб бачити наші позиції. Не вірю, що це Міністерство оборони, ну, але можливо закупає ці дрони. Тому виходити, перераховувати тіла, ну, недавно ми літали, їх дуже багато, просто дуже багато. Вони такими паличками валяються по всій зоні, де ми відпрацювали. Ну, це більше 3 десятків мертвих орків, не знаю, скільки в окопах, бо в окопах перерахувати взагалі неможливо. Ще день-два, я думаю, ми займемо їхні позиції, ці позиції, які були тимчасово їхнім захоплені, ну, це не так багато, вони взагалі вважаються спільними, вони переходять від нас до них, від них до нас. Ну, як тільки ми робимо ротацію, вони намагаються туди заслати дуже багато мобіків, щоб вони практично, от, щоб ви розуміли, своїми тілами. А ми боялися, бо ми думаємо, що у них там протитанкова зброя, от що на нас птури націлені і не сунули туди. Ну, так само і вони бояться нас. Тому, якщо ми займемо ті позиції, які ми повинні зайняти, ми будемо мати по кількості зброї, по кількості тіл точні цифри, будемо допомідати їх нашому керівництву. На сьогоднішній момент, ну, багато ми їх знищуємо, просто багато. Якщо там кажуть, що на напрямку десь там 500 загиблих, на Донецькому, Авдіївському, Соледарському і Бахмутському, ну, я думаю, в день там більше 500, тому що, ну, вправність хлопців просто мене вражає. Я, ну, дійсно радію за те, що хлопці з величезним гумором, з величезним підняттям, з харизмою, з тією волі до перемоги, яка була у казаків-характерників, знищують ворога, приспівуючи, розповідаючи один одному анекдоти, посміхаючи і так далі. Саме так я думав, що воїни повинні себе вести на полі бою. Саме так відбувається з молодими хлопцями, яким 20 років, 30 років, які не плавляться, які тримаються, один одного підтримують, не тільки передаючи один одному БК, боєкомплект, там, кулі, гранати протитанкові, але й розповідаючи анекдоти, підтримуючи морально один одного. Ну, з такими вояками за честь воювати, вітання всій нашій розвідці, вітання 7-й роті, 8-й, 9-й роті, всім тим, хто зараз тримається на позиціях не до кінця, як це було в Другу світову, типу, до кінця, умрем і так далі, але розумно, щоб вбити ворога, вижити і жити в цій країні, в якій ми повинні не вмирати, а саме жити.